Їхні випускні світлини обговорює майже кожен школяр. Тернопільські 11-класники зробили собі просто приголомшливий фотоальбом. Підлітків загримували під героїв фільмів «Жахіть». Навіщо і до цього як поставилися батьки, дізнавалася Надія Березюк. Це зовсім не кадри із фільму «Жахіть». Це ролик фотосесії тернопільських школярів. Вирішили бути оригінальними і утнули такого. Ідею жартома підкинув фотограф, а діти підхопили. Хотіли щось зробити креативне, неповторне. І тому це, по-перше, сподобалось всім нам. До фотосесії готувалися ґрунтовно, розповідає Євген. Разом передивлялися фільми жахів. Його образ збірний – це моторошний клоун. Піджак позичив у мами, перуку придбав у магазині. Решта – справа візажистів. Батьків залишив у змішаних почуттях. Мама була задоволена, мама була дуже зацікавлена, коли я вечором приїхав після фотосесії додому в цьому весь грим. Спершу вона мене трошки налякалася. Тетяна в ролі помічниці Леона Кілера. Її батьки були дещо приголомшені ідеєю демонічної фотосесії та врешті погодилися. Одначе про всяк випадок прийшли проконтролювати. Я один з небагатьох батьків, який приймав участь в цьому. Я бачу це з середини, це було зроблено на дуже хорошому настрої, це було зроблено на позитиві. І це було зроблено для того, щоб показати різносторонність дітей. Коло гриму цілого класу антигероїв візажисти працювали півдня. Ескізи персонажів учні приносили з собою. Олег здавна захоплюється Бремом Стокером, тож на фотосесії він у пир із закривавленим обличчям. Ось таку я роль хочу зіграти. Чи ви хочете так, щоб ви мене нагримували? Добре. 2 години на простого персонажа, 5 на складнішого. Під пензликом візажистів оживають монстри. Саме на них нам пішли всі білила, які в нас були на той момент в салоні. Наймоторошніші образи – Фредді Крюгер, Привид смерті, Франкенштейн та Доктор Зло – знімали на пилорамі. Працювали до опівночі. Фотограф каже, для нього такий творчий експеримент був уперше та вважає його більш ніж удалим. Мені було дуже просто на самій фотосесії, бо вони фільми свої дивилися, вони знають повністю, як стати, як то все. Я тільки дивився, чи мені по плану, по композиції, чи мені все влаштовує. Вікна показали світлини випускників дитячому психологові. Фахівчиня була вражена. Та пояснила, у підлітковому віці крайнощі та різкі зміни уподобань – це норма. Та головне після такої пекельної фотосесії – вийти з образу антигероя. В соціально прийнятній формі агресію проявити в спортивному залі – нормально. Так само сфотографуватися і подивитися своєму жахові в очі безпосередньо – це так само соціально прийнятна форма, ніж свою агресію проявляти деструктивним якимось методом. Нині випускники готуються до ще однієї фотосесії. Світлини також для випускного фотоальбома. Та цього разу підлітки зображатимуть уже самих себе. Надія Березюк, Степан Бабич, програма «Вікна», СТБ.